Понад 430 тисяч українських школярів навчаються на непідконтрольних Україні територіях. У Криму в 2018-19 навчальному році було 200 700 учнів. На територіях так званих ДНР-ЛНР – 142 тисячі та 86 108 учнів відповідно. Як навчаються ці діти? Які в них перспективи? Та як ведеться дітям у Сирії після освіти ІГІЛ у цьому випуску проєкту «Наше не наше»? На 1 вересня 2017 року на території так званої ДНР працювало 485 шкіл, де навчалося 142 100 учнів. У так званій ЛНР – 330 шкіл і 86 108 учнів. Школи в так званих народних республіках перейшли на навчання за російською програмою. Там посилено вивчається російська мова та, наприклад, історія подається з акцентами, вигідними аж ніяк не корінним мешканцям. Наприклад, у Криму учнів 10 класів навчали за посібником «Історія Криму», де наведені необ'єктивні дані про колабораціонізм усього кримсько-татарського народу під час Другої світової війни. У загальноосвітніх школах так званих ЛНР-ДНР здавати випускні іспити мають право лише учні, які оформили документ, який там називається «паспортом ЛНР-ДНР», повідомляє «Еспресо» з посиланням на Головне управління розвідки України. Зареєструватися кандидатами на навчання у вищих і середніх навчальних закладах можуть лише юнаки, які перебувають на військовому обліку псевдореспублік. У травні 2019 року почався примусовий набір студентів на військові кафедри для підготовки сержантів запасу з призовом на військову службу. Влітку 2018 року BBC Україна поспілкувалися з двома хлопцями, які жили і навчалися на території самопроголошених республік, а отримувати вищу освіту збираються у навчальних закладах на підконтрольній уряду України території. Хлопці розповідали, що в деяких школах так званих ЛНР-ДНР бракує вчителів. На уроках учням просто пропонують сидіти і читати той чи інший абзац із підручника. За словами представника Міністерства освіти і науки України, для дітей із Донбасу та Криму міністерство розробило кілька сценаріїв дистанційного навчання у школах і спрощеного вступу до вищих навчальних закладів України. Видані в так званих ЛНР-ДНР документи про закінчення школи на підконтрольній території України не визнають. Тому в Міносвіти радять майбутнім випускникам дистанційно прикріпитися до котроїсь школи в Україні. На сайті Міністерства освіти і науки є перелік таких шкіл. Навчатися там можна екстерно. Яка ситуація з навчанням на непідконтрольних територіях дітей із інвалідністю? Про це інформації обмаль. Натомість ми знаємо історію одного сирійського хлопчика з інвалідністю, який після навчального закладу ІГІЛ потрапив до школи на підконтрольній Сирії території. Люди з інвалідністю є найбільш вразливими серед сирійських біженців. Кілька місяців тому ця неформальна школа в регіоні Іклім-Ель-Харуб прийняла 4-річного Джамеля. У нього були ознаки сильного виснаження. Який колір ти бачиш? Білий. Що ти написав на ньому? Літеру «Н». Чому? Тому що я люблю навчатися. Абер пройшов спеціальну підготовку, щоб займатися у цій школі. Наприклад, коли я вчу його писати, його друг розмальовує букви. У цей час я даю Джамелю грати з пластиліном, щоб він міг торкатися і відчувати доторк. Джамель дуже розумний. Джамель – один із 34 тисяч біженців із інвалідністю. За даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, третина від цієї кількості – діти. Небагатьом випадає шанс отримати освіту в країні, де школи не пристосовані до такого типу освіти. Коли батьки Джамеля звернулися до нас і розповіли нам про нього, ми негайно погодилися, тому що ми віримо, що кожна дитина має шанс на освіту.
Це позитивна історія, тому що ситуація змінюється. Але що буде, коли Джамель підросте і йому знадобиться середня та вища освіта? Що спільного і відмінного між ісламськими фундаменталістами і бойовиками так званих ЛНР-ДНР та адміністрації окупованого Криму – це тема окремої довгої розмови. А також і те, яким чином максимально ефективно реінтегрувати українських школярів із непідконтрольних територій до української системи освіти. Може, ви маєте рецепт, як вирішити ситуацію? Пишіть у коментарях. А якщо ви вважаєте важливим те, що ми робимо, підтримайте Експерт КР донатами, як саме написано в коментарях. І підписуйтеся на нашу Facebook-сторінку, YouTube-канал та Instagram, щоб знати більше.